От. Ну, все. Начебто. Ага, ні, ще одне питання. Мабуть, так ми і закінчимо вже пару. Скільки там у нас часу? Ага. Давайте ще перейдемо від одного базису до іншого. От у нашому випадку є зображення елементів у полінаміальному базисі і в нормальному. Як переходити від одного до іншого? Ми могли просто виписати матрицю переходу і, маючи одну табличку, відразу виписати іншу. Як виписати цю матрицю переходу? Ви лінійну алгебру вчили, так? І знаєте, як переходити від одного базису до іншого. Треба елементи старого базису виписати у термінах нового базису. Ну, давайте це зробимо і випишемо цю табличку. Хто хоче до дужки? Ну, але фір хоче. Значить, старий базис – це поліноміальний, нехай від поліноміального перейде до нормального, так? Значить, випишіть старий поліноміальний, елементи поліноміального базису, елементи нормального. У нас той самий новичок. Так, добре. І нормальний базис. Тепер базиси старого випишемо через базис, елементи базиса поліноміального через нормальний. Значить, одиничка. Виписуємо одиничка дорівнює і у векторній формі, просто що це буде в нормальному базисі. Ну, просто всі одиниці. Одиничка – це дорівнює всі одинички, так. Так, далі, бета. Ну, так. Так, бета тоже. Так, і бета. А що у нас таке бета? Це бета 8, так. Абдула нема сьогодні, так? Так. Дещук нема, Борова є, Василенко. Власенко нема. Жук. Жук є? Ні. Ікерс. Так. Кашуба. Кузнецов. Є кучерявий? Є. Олефір. Перевознюк. Що таке перевознюк не ходить? Ні, теж там не буде. Сецький Салін. Сечова. Нема. Смирний. Добре. Так. Сіте. От і все. Матричку ми виписали, так? Але треба зважити на те, що в нас у поліноміальному і в нормальному базисі порядок елементів протилежних. Тому ми цю матрицю випишемо з нижнього рядка до верхнього. Тобто перший рядок буде 0,0,0,1. Все. Тепер спробуємо перевести один елемент в інший. Наприклад, одиничку в поліноміальному базі.
зараз перейдемо в одиничку в нормальному. Позначимо цю матрицю переходу якось через М, так? Це просто М дорівнює. Значить, у вас одиничка в поліноміальному. Це просто цю матрицю множить на цей вектор, то що? Так, вектор помножити на матрицю. Значить, який в поліноміальному базисі одиничка? Ні, вектор рядок. Вектор рядок множити на матрицю. Ні, ми з поліноміального переходимо в нормальну. Значить, у цей рядок? Стійте. Як одиничка записується в поліноміальному базисі? Ну там тільки остання одиничка, значить це буде останні елементи нашої матриці. Значить, можуть. Як це не? Ну перший, оцей рядок. Я зрозуміла. Тебе останній рядок стане першим. Рядок множити на перший стовпчик. Одиничка. І так далі, у нас всі там нулі, тільки остання одиничка. А, тут також одиничка. Так. Один. І один. Так. От і все. Так. Ну, ще якийсь елемент спробуємо перевести, так? А це там нормально. Будь-який. Будь-який? 0,1, 0,1, наприклад. Ну, дивимось так воно чи не так в нашому нормальному. Де у нас 0,1, 0,1? 0,1. Переводиться, так? Все нормально. Дякую. Значить, що додому? Додому, по-перше, довести, що взагалі, значить, всі елементи можуть бути примітивними у полі F, P в степені M, тільки якщо M просте. Це по-перше. Стоп, щось, якщо всі елементи F, P в степені M? Значить, є поле F, P в степені M. Всі елементи мультиплікативної групи, крім одиниці, можуть бути примітивними, тільки якщо M просте. Це перше. І друге, що така ситуація можлива тільки при P, що дорівнює 2. Так. А, таке тільки. Це подільність на членів. Пам'ятаєте, х степені n ділиться на х степені n коли? Х степені n мінус 1 ділиться на х степені m мінус 1, в якому випадку? Тоді, тільки тоді. А це ж під поля, скільки забуду. Коли n ділиться на m. Ну, от про це подумайте, згадайте. Це степень поліному ділить розширення поля? Ні, це ви щось закрутили дуже складно. Ну, все на сьогодні. То есть это нам буквально выдавать, что 2 в степени n минус 1, оно простое, следовательно... Вымыкать.